Доброго дня. День добрий. Добре. Думаю, що не бачите, я поняв, до карманчика дотягнули. Хотів спитати, де тента загубили, але бачу, що трохи є. Документи, будь ласка, пред'явіть на транспорт. Це ви встановили спитати за тент мене? Що? Встановили спитати за тент? А, я зупинив вас. Представтесь. Що? Представтесь. Лейтенант поліції Ремчук Антон, Вінницької області. Документи. У вас на світі я бачу, що? Удостовірення. Яке удостовірення? Посвідчення. Яке? Поліцейського. Ну, я просто три з собою, то я запитую, яке вам посвідчення. Ви що, долбойоб или що? Долбойоб? Ти що, блядь, дебіл нам? Ти як говориш? Я говорю так, як ти робиш. Ти говориш? Удостовірення, яке ти должен показати? Яке посвідчення? Я коли підходжу, кажу... Водительське ти должен мені показати, ти поліцейський, мабуть. Мене три, ще раз кажу, я щось не підходжу. Три поліцейського удостовірення? Яка різниця? Документи. Я до вас коли підходжу, кажу... Я Ремчук Антон Вікторович. Антон Вікторович. Нічого собі, щось дуже борзо говоримо, не кажеться, ні? Ми говоримо так, як ви робите. Як я роблю? Що не нравиться? Документи на транспортні засіби. Причина зупинки. Я вже вам пояснив. Яка? Причина вашої зупинки як мінімум як дві. Те, що у вас по конструкції бортовий, тентовий, де ваш тент? Це перше запитання. А коли я рухався ззаді... Баран! Отвіт, баран! Ти що собі дозволяєш? Я дозволяю. Документ що ти дозволяєш собі? Ти що, я думаю, що ти включив камеру? Руки, руки убрав від машини. Ти що, руки. Документи, кажу, що руки не? Руки від машини убрав? Кажу, час! Документи пред'являю. Документи на транспортний засіб, підсвідчення водія. Це раз. А по-друге, номерний знак ваш забруднений, не прочитується ближче 20 метрів. Ну, він не буде читатися з 20 метрів. Ну що? Ну, він буде читатися з 20 метрів, розумієте? Ну, одійдіть, щоб я зафіксував. Достатньо 20. Ну, 20. Я одійду на 20 метрів, на 30 метрів. Він з 30 буде читатися. Це безпричинна зупинка. Да? Мені все равно. Рулетку взяв, поміряв. Бери, міряй, чуєш, блядь? Що фахівець дуже чи що, блядь? Друг, блядь. Документи пред'являй, кажу. Посвідчення водія, документи на транспорт. Двері закрий. Закрий, закрий. Двері закрий. Ще раз кажу. Юнкер 106. Юнкер 106. На зв'язку для 106. Є якийсь екіпаж біля Турбійського округа недалеко? Документи, посвідчення водія, документи на транспортний засіб. Зараз слідство на оперативну визову. Ти зібай кого хочеш, ну, чуєш мене? Документи, кажу. Та не ругайся, ти! Що? Ти говорив тільки що. Чуєш, не ругай, я не ругаюся. Я маю право. Ти маєш право? Да. Свої обов'язки, бля, краще вивчити, бля, право ти маєш. Алло, так. Да. Можна екіпаж визвати на об'їзну в Вінницьку? Слідство на оперативну. Так, да, слідство оперативну. І прокурора сразу ж. Поліцейські встановили без причини. Треба й документи грублять. Дайте я двері закрию. Закрийте документи, будь ласка. Ви зараз являєтесь ніхто в даній машині. Машина Prius. Двері я закрию. Документи пред'явіть. Двері я закрию. Двері закриєте тоді, коли документи пред'явите. Ще. Двері я закрию, одійдіть. Одійдіть, я двері закрию. Чоловіче добре, документи, що за цирк? Що ти устраюєш? Одійдіть. Це ви устраюєте цирк. Я двері закрию. Ти посилав нас, хамив, тут починаєш казати, що цирк. Посилав? Я вам пояснив причину, зупинки дві. Які причини? Ще раз пояснив, тобі дві. Тобі щось не нравиться? Тобі щось не нравиться, документи приймають. Не тобі, а вам! Да? Да. Так, як ти говориш до нас, так я буду з тобою говорити, ясно? Ще раз кажу, так як ти говориш до нас, як ти тільки що нас посилав і обзивав, так і буду я до тебе говорити. Щоб говорити на тебе на ви, ти не заслужив, так як ти общаєшся, ясно? Єба чмо, сука! Чмо ти бачиш кожен день в зеркало, понімаєш? Документи пред'яви, сказав. Посвідчення водія і документи на транспортний засіб. Я не знаю номера, я сидів в машині. Ви йдете до твоєї машини, так? Так. 3724. Номер значка, покажіть. Читай. 20 11 11 337.
Все, очікуємо. Одійдіть, будь ласка. Документи на транспорті, очікують тебе, кого хочете. Одійдіть, будь ласка, двері я закрию. Ще раз кажу, ви що тут, бля, будемо з тобою гратися? Чи документи, бля, ти чекай, кого хочеш. Одійдіть, от транспортного засобу. Документи, скажу, посвідчення водія. Ти яке маєш право цією фурою керуватись? Вона взагалі твоя... Ти чого, сука, чого взагалі єбанути лишено? Ти як базариш? Ти як говориш, я зараз тебе звідси достану, ти будеш... Та ти достанеш? Так. Да. Ти думаєш, що я тебе з машини не достану? Ти вже не говорив, що я тебе з машини можу достати. Документи, не накаляй. Документи пред'явити. Не пред'являй документи. Ще приїде слідчий оперативна, потім... оперативна група приїде, знаєш коли? Ти що думаєш, що зараз сюди слідча оперативна група приїде? Подождемо. Що подождемо? Ти будеш ждати, я тебе ждати не буду. Документи будеш ждати. Не буду. Будеш ждати. Документи пред'явити. Будеш ждати. Я ще раз кажу, документи пред'явити. Я вам пояснюю ще раз, роз'ясню вашу причину зупинки. Я вже два рази пояснив. Вам 50 разів я об'ясняти не який буду. Який пункт? Пункт? Так. Читай, який пункт. Я тобі не зобов'язаний пункт казати. Я тобі сказав саме що. Саме що? Дві причини зупинки. Перше, там немає те, такого. Немає. Що да. Немає? А ти пам'ятаєш, що я тобі сказав? Да. Да, яку? Бортовину без тента. Що? Баран, сука, ой, їбать, кончений, нахуй. Барана ти бачиш, кончений, блядь, ти бачиш в зеркалі. Ти, блядь, вообще нахуй, ти ж як говориш? Ти взагалі, ти адекватними? Ти взагалі неадекватними, ти як говориш з людьми? Та не тикай ти, сука, чмо, сука, йобана. Чмо ти, блядь, кажу, ще раз в зеркалі бачиш, чмо. Ти мені таке воспитання, блядь. Та ти ж, я не знаю, ти, блядь, взагалі, блядь, ніче плінтуса, блядь, опущеними. Документи пред'яви. Як ти говориш з людьми? Людьми? Да, якими людьми? Ти, людьми. Документи пред'являє, скажу. Документи на транспортний засіб. Посвідчення водія, ще раз кажу. Або документ, який підтверджує вашу особу. Взагалі, що ви маєте право керувати даним транспортом. Хто ви такий? Почнемо посла з цього. Посла ще раз чи що? Що? Посилай когось іншого, понятно, блядь. Ти думаєш, що я зараз на твоїй провокації буду? Ти обморок, з тобою нема про що говорити. От сука, придурок, понімаєш, нема про що з тобою говорити. Ти провоцируєш, просто провоцируєш. Просто провоцируєш. На твою провокацію вестись не буду. Не мальчика бачу перед собою. Ще раз кажу, документи пред'яви. Ти будеш тут дуже довго і нудно стояти. Хорошо. Ще раз кажу, документи пред'являю. Посвідчення дверей. Не відійду, відійду тоді, коли мені потрібно буде. Я буду розцінювати це як нападіння. А мені як хочеш, бля, розцінювати. Ти вже, я бачу, фахівець широкого профілю, да. По вузьким дорогам тільки. Понімаєш? От і все. Ти щось собі кончена, подумав законодавство. Кончена, я ще раз кажу, ти бачиш зеркало. Кончені мусора, бля. Так, да, мусора. Мусора, так, да, мусора. Ти подивись на себе, що ти улибаєшся. Пластмасові, сука. Обморок, бля. Документи пред'яви. Ще раз кажу, документи, посвідчення мене, документи транспортного. Доброго дня.